Енергоефективність – це питання для України не тільки питання сьогодення, це питання, яке піднімається протягом останніх 10 років. Питання енергоефективності – це питання безпеки нашої держави. Енергоефективність – це питання економіки і конкурентності нашої продукції на зовнішніх ринках. І енергоефективність – це екологія. Це важливі фактори, які впливають на наше життя, на бізнес, на розвиток країни. У Тернополі учасники регіонального семінару «Енергоефективність» на підприємствах – нові виклики, нові можливості. Приймали досвід у тому, як використовувати свої ресурси шляхом запровадження енергоефективних заходів. Нас цікавить вклад інвестицій в біоенергетику, в теплові насоси, в сонячну енергетику. В місті працює дуже багато різних програм, які стимулюють енергозбереження, зокрема, це стосовно населення, програма, яка передбачає утеплення фасадів будинків. В освіті, в житловому секторі працює програма по встановленню ІТП і зменшенню споживання газу. Захід проводився за підтримки Асоціації міст України в рамках проекту «Консультування підприємств щодо енергоефективності», що виконується німецьким товариством міжнародного співробітництва за доручення федерального уряду Німеччини. Такий семінар проводять у місті Чернігові, Тернополі та Краматорську.